Українське питання на порядку денному не лише в Нью-Йорку, а й у Брюсселі. Там засідання Ради асоціації говорять і про торговельні відносини, і про те, чому ми не в НАТО, і про головну нашу біду – корупцію. Уже третій день у Бельгії перебуває український прем'єр Денис Шмигаль і став зіркою європейської преси. Чому? Олена Абрамович розкаже, вона у Брюсселі. Український прем'єр у Брюсселі вже третій день. І місцеві ЗМІ пишуть не лише про перебіг візиту, а й про жарти в українських медіа. Так, видання «Політико» зібрало заголовки про братів-близнюків Дениса Шмигаля та Шарля Мішеля. Мовляв, важко розрізнити, хто є хто. З президентом Європейської ради наш прем'єр зустрічався у вівторок. У середу українська делегація відвідала Європарламент. Президент Давид Сасолі традиційно зустрічав гостей на VIP-вході та провів червоною доріжкою. Менше позитиву на адресу України пролунало від євродепутатів. Напередодні вони дали оцінку виконанню Києвом угоди про асоціацію. У резолюції наголосили, що реформи в Україні й далі гальмує корупція, а олігархи відновлюють свій вплив. Швидке ухвалення законів не завжди сприяє їхній якості. Безумовно, є потреба боротьби з корупцією, і ми підтримуємо Національне антикорупційне бюро України. Утиски щодо його діяльності неприпустимі. Не менш важлива робота Вищого антикорупційного суду. В українському МЗС пообіцяли врахувати зауваження. Українська сторона уважно врахує рекомендації щодо необхідності завершення започаткованих реформ, зокрема у сферах верховенства права, належного врядування та боротьби з корупцією. Реформи нагадали Києву і в НАТО. Генсек Ян Столтенберг відповів на запитання Володимира Зеленського, яке раніше пролунало у ЗМІ. Чому Україна досі не в НАТО? Столтенберг традиційно повторив, до вступу треба готуватися шляхом проведення реформ. Уся увага зараз має бути зосереджена на реформах. І я підтримую чіткий меседж прем'єр-міністра щодо необхідності продовжувати шлях реформ, щоб переконати, що Україна має демократичний політичний контроль над своїми оборонними інституціями та продовжує боротьбу з корупцією та зміцнення демократичних структур. Головною метою візиту українського Кабміну до Брюсселя стала Рада асоціації. Щорічна зустріч українських та європейських міністрів, яка вже всьома відбувається в рамках угоди про асоціацію України з ЄС. І до слова, цього разу обговорюють, як цю угоду можна змінити. Ми хочемо, аби український бізнес мав більше доступу на європейські ринки і сподіваємося, що наші переговори дозволять збільшити об'єм квот, які передбачає наша угода з ЄС. Цей процес відбувається в рамках переговорів між Україною та Європейським Союзом щодо перегляду торгівельної частини угоди про асоціацію. Квоти – це фактично обсяги товарів, які українські виробники мають право ввозити в ЄС без мита. І в певних сферах їхній ліміт вичерпується буквально за перші місяці року. Тож Київ просить збільшити їхній обсяг. Проведе переговори Денис Шмигаль з Європейським інвестиційним банком. Уже в п'ятницю в Люксембурзі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».